Скільки коштує копія Монни Лізи да Вінчі? Де різдвяну ялинку прикрасили кристалами Сваровські? І навіщо австралійка ризикувала життям, кинувшись у вир лісової пожежі? Про це та інше у нашому огляді. Цифрова помста. Хакер зламав офшорний банк і отримав доступ до даних майже 4000 компаній. Об'єм витоку з фінустанови Cayman National Bank порівнюють з панамським архівом. Відповідальність за злам узяв на себе хакер Фінеас Фішер. Назвав свою атаку політично вмотивованою і закликав усіх боротися з нерівністю та капіталізмом. У Тунісі в пустелі Сахара проводять фестиваль техномузики. Влаштували його на місці зйомок кіносаги «Зоріні війни» біля міста Таузар. Там нині живуть берберські племена. Уперше захід відбувся 5 років тому. Нині фестиваль відродили, аби принадити туристів. Півники зі сміття. В індонезійському місті Індрамаю, провінція Західна Ява, умільці виготовляють іграшки з промислового непотребу. У хід ідуть шматки гуми, пінопласту та тканини. Фігурки майструють в натуральну величину і вкривають справжнім курячим пір'ям. За місяць майстерня виробляє до 200 таких півників. Продають майже по 18 доларів кожен. Австралійка ризикнула життям, щоб урятувати з лісової пожежі коалу. Поранену тварину помітили в провінції Новий Південний Вельс, коли вона перетинала дорогу, охоплену з обох боків полум'ям. Жінка загорнула коалу у свою футболку, напоїла водою і забрала до ветеринарної лікарні. Кілька сотень цих сумчатих тварин загинули в масштабних лісових пожежах, які цього місяця охопили Австралію. Коли твій найкращий друг – лев. На околиці Дамаска захисник тварин утримує невеликий притулок. Чоловік без остраху заходить до клітки з левами і грається з ними, наче з хатніми котами. Серед його утриманців також ведмеді, птахи, собаки та вівці. Загалом майже 40 тварин. Усіх чоловік годує власним коштом і сподівається згодом відкрити міні-зоопарк. Півмільйона євро за копію. У Парижі на аукціоні Сотбіс продали репліку картини «Мона Ліза» Леонардо да Вінчі. Кінцева вартість полотна в п'ятеро перевищила оціночну і більш як у 10 раз суму, яку заплатив за картину попередній власник. Цей дублікат родом 17 століття. Ім'я автора не збереглося. Нового власника не називають. Легендарна сукня принцеси Діани шукає нового власника. У Лондоні виставляють на торги вбрання, в якому леді Ді танцювала з актором Джоном Траволтою. Вишуканий темно-синій оксамит авторства лондонського дизайнера Віктора Едельштейна оцінюють у майже півмільйона доларів. Ця сукня стала знаменитою завдяки фото, на якому дружина британського принца кружляє в танці з популярним голівудським актором. Це було 1985 року під час благодійного вечора у Білому домі. Яскравий початок сезону. Названня найгламурнішої ялинки року претендує зелена красуня з Копенгагена. У столиці Данії встановили різдвяне дерево, на якому виблискують 3000 кристаликів Сваровські. Вартість прикрас майже 150 тисяч доларів. Бирали деревце троє дизайнерів упродовж 10 днів. Ялинку встановили в центральному парку розваг Тіволі. Його прикрашали 2 тижні, почепивши мільйон вогників.